25 грудня нас 79-го року були підняті по тривозі ровно в 11 годин. Я був начальником штабу полку, командир полку, який приїхав із Польщі. От, він ще не в курсі діла був, три дні як тільки приїхав. От, так, мені прийшлося розгортати полк, розворачувати. Я начальник штабу полка. І вводили ми полк вместе з дивізією 201-го мотострілкової дивізії. Завдання наше було на марші. Прикриті, отримали завдання. Прикрити Круговську бригаду от, так, і штаб дивізії 201-ї дивізії. Так як протиповітряна оборона. Зенітно-артилерійський полк 990. Подошли ми к перевалу Саланг, Пулихумри, начало перевалу Саланг. Завдання моє наше закончилось, Кровська бригада пішла на Кабул, а ми на Кундуз. Де я розташувалися, полк зайняв огневу позицію, по прикриттю аеродрому Кундуз. І одна батарея на прикритті бази тила в Пулихумри залишилась. Це те, що виконував наш полк. Коли уходила бригада десантно-штурмова на бойові завдання, то ми займали їхні позиції так, і на пряму наводку, на прикритті і так далі. Від нашого противника, душмаков. Це начальний період, непонятна була історія, не історія, а сама обстановка. І орудия я не міг зняти, тому що якщо навіть воздушного там зі сторони Пакистану чи з Ірану воздушного нападу, то нам треба було навіть прикривати нашу дивізію. 2,5 роки я був в Афганістані. В основному я виконував обов'язки командира полка. Мій заступник, так як я виконував обов'язки командира полку, був комендантом міста Кундуз, призначений. Він підірвався вже на слідуючий рік, у 81-му році. Він підірвався на машині, на міні, так. І 3 місяці лежав в госпіталі в Ташкенті. Перший загиблий воїн нашого полку – це солдат, який водитель, який, вів машину і біля Баглана. Смертельно ранений був, але ж 18 кілометрів він провів машину в розположенні нашого полку. В основному там і помер на наших руках. Ми його відправляли як груз 200 полком, а взагалі-то перший груз 200 з Кундуза. Ушли, ребята, сержант і лейтенант, сержант на десантно-штурмової бригади і лейтенант 201-ї дивізії, так. Ми їх відправляли. Це перший із Кундуза. А потім ви виявляєте, що пішли грузи 200 кожен день, а тільки кожен день. Остання посадка оцього тюльпана, чорного тюльпана, була в Кундузі. Це обльот по всьому Афганістану. Так. І потім в Кандагарі, в Іраті, так і так далі, так, в Кабулі. А потім, на Кундуз, і з Кундуза вже на Союз відправляли груз 200. Перший раз сказав, два перших втрати були, то ми проважали, каре вистраювалось дивізії, там, які були часті, і десантники, і вертольотчики, там вертольотний полк ще знаходився. Так, славний вертольотний полк. Вистраювались під знамена, ми дали клятву.
за те, що, знаєте, це саме, за загиблих будемо виконувати обов'язки так, як нам положено і доручено. Хоча ми туди заходили, я прямо скажу, от в моєму, знаєте, ми заходили туди, ну, з наміром, мирним наміром. Ну, от нам, у нас було видано по 15 патронів кожному солдату, але ж уже часті там, ми з 13 на 14 березня увійшли туди, по понтонному мосту, наведеному через Амударію. А вийшов я з вертольотною групою, мене навіть під Хайратон, в Хайратон висадили перед мостом, і я пішком пішов в обратну сторону. А мирне населення, ви допомагали йому там? Знаєте, мирне... Яка гуманітарна місія ваша? Знаєте, гуманітарна місія... Знаєте, формувалась колона дивізії. І в основному, знаєте, з нашого полку. От, так як ми, оце ж участь отака нашої, так, в участі, то ми формували гуманітарні колони. Вони проходили, уходили, знаєте, на завдання з розрахунком тим, щоб, знаєте, де що відремонтувати, де кого поправити. Лікарі наші туди їхали, так, агітаційні машини, ну і, звісно, під прикриттям. Наші, знаєте, прикривали, знаєте, бронірована техніка прикривала, і піхота прикривала. Ну, населення сприймало позитивно це? Приймало позитивно. Ми навіть коли входили, якщо вам сказати, коли ми входили, ми були, розгорнули, знаєте, нашу дивізію, ми розвернули, так? І потім ми поступив сигнал, і ми пішли на Термез. Із Душанбе на Термез 250 кілометрів. От. Ми переходили через Узбекистан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменія. І під Термезом ми були остановлені. Під Термезом. Значить, весь этот путь, коли ми йшли, це дивізія, колона дивізії, не полка там, а колона дивізії. Весь путь, от я прямо говорю, сльози на глазах, знаєте, наворачивались, солдат там і так далі. Коли, знаєте, виходить народ і Узбекистана, і Таджикистана, таджикський народ, і туркменський, виходять і цвіти бросають під це саме, к машинам нашим і к бойовій техніці, так? Лепешки преподносять там, і, ну, все, що могли вони там. Виносили з радості, з цвітами, значить, ми йшли на Термез. От так проважали. А потім, що случилось, то случилось. Ви знаєте, талібани і прочі, так, які розвернули свою діяльність, знаєте, і в Таджикистані, от, то проти нас, потім, знаєте, це така у них, можна сказати, постійна тактика. Да, така. За два роки моєго там існування ні один воїн, так, всі воїни нашого полка і всі дивізії показували масовий героїзм. Масовий героїзм. Я вперше, значить, увидел, як вертольоти на вертольоти виконують задачу, знаєте, вище фігури вищого пілотажу проводили. Я такого, от у нас є вертольотчик, здесь так, это Гула. Ну, і два ордена Красної Звезди, у нього 500, по-моєму, часов бойових вилітів, вот, і так далі. Це, і, это раз. Первые гибели вертолетов на глазах тоже. Так. Вот, так. Гибель наших солдат, сержантов, офицеров. Вот. Мой друг там погиб, значит, начальник разведки дивизии. Вот. И причем, значит, с дивизии. И изначально, значит, так все вот эти вот шли на Душанбе. То есть в нашу дивизию приходили вот эти гроби и так далее. А потом уже рассылались все это. Конечно, сльози у наших жон, у дітей, вот так були. Мене командир дивізії за год, так, три дня дав відпуск на вертольоті, я пролетів. Вот, я сказав, що у мене аж случився мікроінфаркт. Вот, так я потеряв сознання на следующий день утром.
Потому что дети плачут, жена плачет. А три дня все. Вот. Прилетів, да, и улетів. Вот. Ну, вот такая петрушка. Это у меня в тяжелом положении, состоянии была дочь. Вот так. Однако я ушел в Афганистан выполнять боевую задачу со всеми. Она 9 месяцев лежала в гипсе. Вот, у нее остемелит. Вот так было. Тяжелое положение. Однако надо было выполнять. Интернациональную. Ну, естественно, вы же понимаете, у нас же связь и с Афганистаном была, и сколько запросов было, так. Это ж первая держава, которая заключила с нами, с Советским Союзом, вот, тогда, так, и хотела стать тоже республикой нашей. Но по мере, значит, это некоторых не могли. И мы, как дружественные, мы шли для того, чтобы там навести порядок, навести мир, потому что там две партии было, вот, Парчамовская, Харьковская. Еще в 1978 году была поднята СРСРская дивизия раньше, на год раньше. Вот, но потому что было наших советников там много погибло. Вот, так. И потом учения провели возле Мударьи под Термезом. Вот, так месяц стояла дивизия. И потом вернули обратно. То есть там все затихло как бы. Ну, а в 79-м снова по запросу, значит, правительство Афганистана развернулись и пошли туда. Вот, так. Те, которые там, значит, формирование вот этих банд, с которыми, значит, и все, оно происходило на территории Пакистана. Оно заводилось. Значит, у нас в дивизии, в 149-м полку, значит, Наби Акраму Наби, герой Советского Союза, он четырежды был на территории Пакистана. Готовился там и так далее, командиром роты он был. Вот, капитан, вот, да. И входил вместе с ними, вот, на территорию Афганистана. Вот, героические подвиги вот такие совершали. Я Аушева знаю прекрасно, он капитаном был, так, в Душанбе. А потом мы встретились, значит, в Кабуле при награждении, значит, Бабраком Кармалем, нас орденами, значит, так, первой степени. Звезда первой степени. Нас 8 человек награждали в Кабуле. Вот. Вот такие. А Бабрак Кармаль, це був керівник, да, афганської держави? Да, він президент був. Вот, так, президент. І в 82-му году нас, це якраз я перед тим, як убивати, получилось так. Командир дивізії представив меня для награждения Бабраком Кармалем. Таких наград, значит, так, в бою в прямом я не участвовал, но были, значит, нападения, когда в колоннах, вот, и все, пришлось отбиваться. Разведчики наши, летчики, все прекрасно выполняли свои задачи.